Почесним салютом та хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів, які загинули під час війни в Афганістані в Житомирі. Ветерани афганської війни 15 лютого зібралися біля Чорного тюльпану на Новому бульварі в річницю виведення військ з Афганістану. Після урочистої ходи до ветеранів звернулися житомирські посадовці та народний депутат України Геннадій Зубко. Якщо згадати взагалі місію воїнів-інтернаціоналістів, в якої країни це не було, чи Афганістан, чи інше, це миротворча місія. Я думаю, що ця місія полягала в першу чергу в тому, щоб захистити права і гідність тих людей, які саме потребували допомоги за межами нашої держави. Я дуже вдячний воїнам-афганцям за те, що зараз вони займають дуже виважену позицію, зараз вони чітко знають вартість людського життя, вартість людського здоров'я. Але вони з того ж боку і чітко розуміють вартість прав і вартість гідності кожного українця. Нардеп також наголосив, що окрім слів подяки, держава повинна докладно звітувати про виконання соціальних гарантій для воїнів-інтернаціоналістів. Я вважаю, що держава за словами подяки повинна йти з звітом, що саме за минулий рік було зроблено для кожного воїна-інтернаціоналіста, для їх дітей, для їх дружин. Я буду як народний депутат ініціювати звіт Кабміну і прийняття постанови з конкретним звітом, що було зроблено і що потрібно зробити в наступному році. Це буде конкретні справи, які повинні йти за словами подяки. У заході також взяли участь депутати обласної ради Сергій Сухомлин та Руслан Годований.